Голови правлінь об'єднань співвласників багатоквартирних будинків отримують нові знання. Семінар з представниками ОСББ Южного відбувся 5 червня в адміністративній будівлі. Свої доповіді представили южненські та одеські фахівці з питань енергозбереження, застосування нових технологій в утепленні, модернізації підвалів та дахів. Крім того, присутніх ознайомили зі змінами у програмі фінансової підтримки та умовами подання проектних заявок на наступні 3 роки. Голови ОСББ Южного дізнаються про сучасні модернізації та новітні технології. Цього разу поділитися досвідом приїхали одеські фахівці, серед яких представники підприємств з виробництва будівельних матеріалів, електроінженірингової компанії та державного банку. Представник банку наголосив, що житловий фонд України потребує енергомодернізації вартістю більше ніж 200 мільйонів гривень. Банк пропонує кредитну програму на придбання енергозберігаючого обладнання та утеплення будівель. Ми всі розуміємо, що у держави на даний час таких грошей немає. Тому вона пропонує частину витрат розділити між жителями міст нашої країни, та частину витрат вона бере на себе. У нас є вже реалізовані проєкти в місті Южне. Більш 5 власників квартир в багатоповерхівках, більш 5 будинків у минулому році та у цьому реалізували ці проєкти. Що, взагалі, навіщо це робити, дуже можу сказати впевнено, що клімат південної частини України, він вологий. Тобто будівельні матеріали, матеріали, з яких збудовані багато поверхівки в радянські часи, за вологого клімату, дуже негарному складі, має там місце пліснява, взагалі енерговитрати. Проте голови правлінь ОСББ Южного стверджують, що через недовіру жителів до кредитних стосунків зібрати необхідну кількість голосів вкрай важко. Тож, здебільшого, орієнтуються не на кредити, а на міську програму підтримки. З утепленням, правильно було сказано сьогодні на семінарі, що складний питання в зв'язку з тим, що багато жителів вже процентів 30-40 квартир утеплених. Значит, и это очень сложно, и потом технологии, которые сегодня, о которой рассказывает нам, значит, явно не соблюдается с точки зрения и пожарной безопасности. И поэтому сегодня мы задумываемся, что делать, что нам делать в таких случаях, потому что вопрос сложный, и утепление стихийное продолжается дальше, и очень сложно с вопросами кредита, нет разъяснительной работы для населения. Люди, когда слышат слово «кредит», у них возникает сразу негативная ассоциация по этому поводу, потому что очень негативный опыт имеют люди, связанные со словом «кредит». Поэтому сегодня очень сложно собрать 2/3 голосов под этот вопрос. Голів правлінь ОСББ ознайомили також зі змінами у програмі фінансової підтримки та умовами подання проєктних заявок. Основна зміна програми на 2019, 2020 та 2021 роки полягає у збільшенні її фінансового об'єму – з 10 мільйонів до 20. Заявки приймаються за 2 напрямками – ліфтове господарство та житловий фонд. Жилищний фонд у нас залишився, в принципі, в тих 5 направленнях, які був. Голови ОСББ знають, це утеплення. Все, что связано с энергосберегающими технологиями, и если раньше процент соотношения средств бюджета города и средств ОСМД был 70% на 30%, то на сегодняшний день, согласно решению депутатского корпуса, этот процент поднят за средства городского бюджета 80% и, соответственно, средства ОСББ 20%. То есть увеличили объем именно финансовых ресурсов за счет городского бюджета. Прийом проєктних заявок на 2019 рік триває до 30 вересня поточного року.